як я була молода, настрій був замечательний, особливо студенческі годы. Це самые лучшие у жизни у человека. 92-річна Ніна Грєлова змахує пил з фотокарток і згадує себе 20-річною, коли навчалася в Києві. У Хмельницькому розповіла, працювала на взуттєвій фабриці і співала в хорі. Я ходила в хор, так? Кожний день треба було марафет зробити, ну, причесатися, одітися. Ну, я вже так привикла, понимаю, за 20 лет. Це ж кожний день треба було бути в формі. Може, я і так держуся отак, я знаю. Може, воно і життя продлилося, це тось годи, що я не мала часу не боліть. У ці дні Ніна Грєлова готується до Великодня. Каждый раз убираю, да. Ну, до праздника, конечно, конечно, все готовляться. Я вон стирку робила, от, перестирала, дорожки перестирала. Підготуватися до свята Ніні Грєловій допомагає соціальна працівниця Тетяна Рогожан. Вона дуже потребує допомоги, тому що вона вже не справляється з тим обсягом роботи, якою потрібно зробити, а хоче дуже багато всього зробити. Особливу увагу Тетяна Рогожан, каже, приділяє квітам на підвіконні. В неї дуже, до речі, дуже гарно ростуть квіти, і вона дійсно дуже їх любить. В неї навіть от живі квіти завжди майже присутні в квартирі. Разом із соцпрацівницею прибратися в квартирі напередодні Великодня Ніні Гріловій допомагають волонтерки благодійного фонду «Карітас Хмельницький» у межах проєкту «Домашня опіка». Його, зі слів менеджерки Зоряни Боташко, реалізують з перервами з 2002 року. Минулоріч, каже, учасниками проєкту стали 114 хмельничан, цього року – 92. Це допомога людям похилого віку, самотнім людям, людям з інвалідністю. Це робота соціального працівника вдома. Тобто на кожного соціального працівника він обслуговує 15 осіб похилого віку або з інвалідністю, і його робочий день починається вдома у людей, які потребують допомоги. Аби стати учасником проєкту, каже менеджерка, треба звернутися до фонду та написати заяву. Зробити це може людина, яка потребує допомоги, чи хтось з її оточення. Соцпрацівниця розповідає про свої обов'язки. Основні завдання – це сходити в аптеку, сходити в магазин, сходити в соцзахист. Може, людині супровід потрібно. Буває, з людиною йдемо просто прогулятися, взути людину, вдягнути, поприбирати в квартирі. Не треба помити поли, положити дорожки. Ніна Грєлова дає завдання помічникам і показує домашню бібліотеку. Я вже оці книжки всі перечитала по два рази. Я люблю дуже історію. Духовну я читаю теж. От. Біблія. Вивчила Біблію. От. Свою Біблію, єврейську Біблію. Єврейську історію всю прочитала. Я любитель. Любить, каже Ніна Грєлова, і свята. Великдень чи не найбільше. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.